утворив момент кристалізації, і її порушували. Тобто, якщо ви будете порушувати кристалізацію, у вас лишиться пастообразне. Тобто, ви його от в такому вигляді продавати. Тобто, не треба розтоплювати мед, не треба його топити. А якщо ви вже і топите мед, так тоді сфотографуйте, що це ви робите правильно, що у вас є термодатчик, щоб людина бачила, що так, це мед, був кристалізований, але я його правильно розігрів. Не можна ставити мед в водяну баню, тому що у вас йде оплавлення верхнього шара. Вода ж кипить у вас, 100 градусів вода, і все одно ви порушуєте його біологічний цикл. І не далі, що далі. Краще продавати мед такий, який він є. Оце, щоб ви знали. Далі. Далі що? Лікування властивості основних медів. Можна розказати? На перестояние.
Тільки спаряють, покрадемо політику. Спорядки, яка коборка буде у вас? Чи велика, чи велика? Від будку. 15-20 хвилин поліграють страшно йде. Так, віск пустить, пусте збит, а то продати. Вам включається футбольська вода. Виробходне розводце, і розводно мав вас. А на катаракту є чи? Діта саме на катаракту. Тепер, що ще дуже люблять, я його дуже люблю, жінка дуже любить. Робить футбольське масло. Ну, прекрасно. Прекрасно, воно гарно подається дуже, гарно подається воно. І воно прекрасно садує за двох ворот до рота, так? Процент такий самий, дітям 10% робимо, так? Дорослим робимо по 20%. Берем тільки гарне масло, не жалійте, що воно коштувало не 18 гривень, а 25. Щоб там було написано 82%, так? Ну, ясно, що. Тому що якщо купити за 18, буде половина води. Воно гідролізоване. Так, буде спрей. Так, натуральне, слухайте уважно, для іменно розкопування води беріть коров'яче масло. Коров'яче масло. Бо рослинна олія неприємна, діти її не люблять, і смак у неї неприємний. Для якогось іншого вживання, там, для розтирання, можна зробити на любому масло, можна на олійкову зробити. Ще краще, воно дороге масло. Можна зробити на соняшниковій олії. Так само зробити екстракцію, масло екстракцію прополіса. Соотношення прополіса і масла? Є, 10-20, я сказав. 10-20, 10-20 дорослих. 20 грам прополіса, виходить 40 грам прополіса на пачку масла. Пачка масла 70 грам, так? Що? Розтоплювати. Обов'язково, будь яка баня, розтоплюється масло на водяній бані і вже туди кидаєте, потрібно прополіс. Але не відходить, не відходить взяти паличку дерев'яну і постійно перемішувати 15 хвилин, щоб ви стояли, мішали. Коли ви отримаєте гомогенну консистенцію, от тоді берете три шара марлі трохи, так? І його поцішуєте. І потім ви ще осадок отримаєте. А масло буде красиве, жовте, коричневе таке масло. Було приємно на смак. Дітям у школу діти ходять. Раз-два рази в день. Буквально по третій чайній, одна треть чайної ложки. Дуже прекрасно це масло при різних захворюваннях ЖКТ, при гастритах, при язвах, які вони хелікобактерів. Тобто ми зважуємо сльозову оболонку свого шлузового кишкового тракту. Я його дуже люблю і дуже всім рекомендую. Саме прополісне масло, яке приготоване на вершкову масло. Це не закреплено, що ти ж так може не заставити дітей їсти дома на полісі. На бутерброді тільки так зразу йде послаблення стула. По цією, кстати, масці можна, якщо ви зробите це масло, можна його закладати в грудному місці, якщо якісь проблеми в носі дитини або у вас якісь там гайпоріти, там хронічні ліні, алергічні навіть. Дитина застереження, що буває алергія на поболі. Є якийсь процент населення, який дає, якщо є алергічна реакція, тоді треба або зменшити дозу, або взагалі відказатися. Бо буває, що на поболі здається алергічна реакція. Вона сховує, або розслідує, так, ось ще раз на пачку масла сіді, бо ви сказали, що 40 грам на пачку, пачка 200 грам. Ну, пачка масла 200 грам, подається. 40 грам суполіса на 200 грам масла, получається 20% розтворення. Рухаємось далі. 40 грам – це багато. Не багато, це нормально. То менше намажте його на хліб. Якщо більше, то Давайте рухатись далі. Давайте про прополіс закінчуємо. Мені ще дуже подобається густий екстракт прополіса. От якщо ви його зробите, робіть хоча б для себе. Робіть. Люба виродочка, любий прищик, любий стоматіт. Припалили, все тут же проходить тут же. Це чистий нативний прополіс. Получається у вас. Вже від пастообразу, він густенький, наче ну така, рідка сметанка. Це 100% прополіс. Ви з нього
забрали вже всі залишки, і не лише тільки про Боже. Як його зробити правильно? Що? Я ж тільки що розказував, що зробив звичайний скриптовий 20% екстракт скриптовий, а потім його виборемо до живодяної базі по консистенції рідкої скрита. Все. Включайте там усе зараз пополіса. Розбивайте по мешках і потім подавайте. Все. А прополіс на серебряній воді, прополіс на живій воді. Ну це і звичайно, чи це покажу. Це не звичайно. Це або на курсі, або на курсі. Що? Гнічне є? Є. Тихо! Чому будеш продавати так? По чому люди брати будуть? Так, давайте все, прополіс закінчили, так, все. Прополіс ми закінчили. Так, далі. Переходимо до чого? Голосовий пінг, так? Да. Так, голосовий пінг. Процентна концентрація така сама. Дітям 10, росту 20%, так? Все-таки лічинки треба важити, тому що ви однограмні лічинки, ви вважаєте, що лічинка там 1 грам варить, але все одно ви одну меншу поймали, другу більшу поймали, все одно краще зварені лічинки. Щоб її зварити, треба заморозити. Просто кидьте в морозилку, вони свою активність зразу прекратять, і потім мертвими лічинками зважуєте. Так? Ще краще буде екстракція, якщо перед тим, як ви їх будете настаювати, взяти і розтовпти їх в фарфорової ступочки, тоді буде повна гомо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 гом
додав саме краще екстракція на 7% спирту. Настаєте так, що 10-12 днів настоївка, темне стекло, темне місце і два рази помішуєте. Процеження теж обов'язково, якщо ви будете або там будуть черняки плавати, у вас їх ніхто не купить, так? Або буде плавати мусь. Тобто ви... І вона взагалі, я сам робив на осідалі. Вихили, а потім вже процедили, воно чисто здається зверху, а вже оця мусь вже тоді можна через хлебарню процедити, так? Тепер, якщо у вас виходить багато екстрактів експерименту у своєму морі, теж вони от білорусів теж їх продають. Єдиний ефект такий самий, навіть краще, ніж від восковою морі. Єдине, що при активному туберкульозі він не діє. Ну, при туберкульозі не призначайте, не продавайте на службу експерименту. Процент, до 10% можна. Просаки цих какашек настаювати, прекрасно розтворяються, чотьому насичений раствор і працюють енергетично розповою мові. Дозировка, капля на кілограм веса правильна. Все, забудьте на год житті. Скільки людини на ваги, стільки повинно бути капель. Так, да, в сутки, капля на кілограм веса в сутки. Людина ваги 90 кг,
грамм, что мы делаем? 45 капель 2 раза в день. Делим 2 приема. Не вам нужно вести 2 приема. Можно однократную дозировку, только убрать. Если есть какая-то аллергия или какие-то захворювання ЖКТ, после еды через 30 минут. Если нет никаких проблем, значит до еды за 30 минут. Да. Если вот на 12-13 дней, если что, передержало? Ничего страшного. Нет, можно, не менее 12 дней. А если есть вот не полгода, то это спиртовые растворы, они же не до рассылка возраста не мали. Понимаете, спирт. Посидели, вот через полгода платили. Главное, чтобы не менее 12 дней. 15-13 дней в теплом помещении достаем. Итак. Я роблю настойку 25-30% спиртовий. Але коли я домовляв, то не більше туди спирту, щоб, наприклад, догнати до 70% чи хай 50%. Я спостерігав активну коагуляцію цього року. Правильно, якщо ти будеш такий білий осад. Якщо треба концентрацію спирту, то вносити. 70% зразу визвали спирт, а потім настає. Зразу визвали спирт. Пропорцію собі склади 96-100%, 70x. Поняли, скільки треба спирту і все. І бувайте, що ви треба добавити. А якщо зробити 30-25%, а тоді добавити більше грам. Ну ти не там говориться коагуляція. Вода не додається в настойку, вона мутніє. Просто капі до... Просто капі до... Так, і в тому розпої, що п'ються на воді. Бо це ж там спирт. Маєте, не рекомендую, що тут прямо от капи. Столова ложка води і туди. Один мілітр заповнюється. Один мілітр, щоб не капатися кожен раз. Так? 60 капель. Якщо набрати чистого спиртового розбору, так? Там 60 капель. Тобто можна рекомендувати профдоза, представні профдоза, незалежності від віку людини, так? І 60 капель. Тобто можна кожен раз взяти один мілітр настоїчки, шприцом витягли, столову ложку води і випили, і поїхали на роботу. Все. Можна зробити. Там грам, там води потрібно. Там що? Кудою, ні, кудою там. Відмінення задків води, можна в воді засадувати, власне, дуже добре. Під язиком буде. Я прекрасний ефект. Тобто ми консервуємо практично живу лічинку м'єду.
І мед можна консервувати. Один 2% ніяких не буде тих. От західна Україна, хто із західної України? Так. Який у вас процент продається саме краще крупного розплоду? Гомогінату? Так. 5%. А мені казали, що 10 продають. Ні, 50 це режим. 50-50 це режим морозилки, так? А 10% це режим холодильника. Якщо 10% йде в десятку теплового гомогінату, холодильники він не заборонить. Плюс 5 все буде не буде. Ну, це 10% розповідає. Що робити 10%? Що? Холодильники. 10%. Ну, може менше. Може менше. Може менше. Ну, це таке. Дивіться, є процедури, але я це не сприймаю, як пишуть. Є спиртові настойки, пишуть, що можна робити спиртові настойки маточного молочка, друзівого молочка, спиртові настойки. Але я вважаю це недоцільно, тому що ми денатурили білок. Це білкова структура, що маточне молочко – білкова структура, що друзіве молочко – білкова структура. Будемо заливати спиртом, ми не отримаємо ні хрена. Получимо малий, просто гроші ні. Хто хоче заробляти гроші, будь ласка. Бо Солоденко покойний, я його дуже поважав, продавав спиртової настойки, маточної друзі його. Він мені розказував, я робив, він давав товаришам, то казали, що стовбня. Може це просто гімноз? Не знаю. Шо, що настой на 65 градусів накидав туди вночі. Прости. А яким чином? Так, так. Я про це не сподав, пас їх зробиш. Зразу в банку. А потім воно просто вже і насідаєш. Ну так. Стало ти вдав, кажу, буде слабня. Все, може ти що вірити, що я буде. Я так вам. Ну моя золота кого тебе. Бахтики, мене було, колись я дав випадково, ну як, я просто з собою віз. І у мене був хворий, і звідси цей хворий, який не ходив, а лежати кровати. А я кажу, давайте я вам через пригощу. Я йому дав чайну чи печальні кошки цього гомогенату, він з'їв. На другий день приїжджаю, а що мені дав? Я кажу, а що? У мене за мною цілу ночь стояла. Людина, яка лежить з інсультом, буває такий ефект рідкого молочка. Скоріше, ще не було. Чи лікує настойка воскової молі цукровий діабет? Цукровий діабет, діабет настойка воскової молі не лікує. В інтернеті є. Ну, якийсь вплив, можливо, має, розумієте? Найбільший вплив на цукровий діабет має маточне молочко. Так? Воно стимулює бета-клітини підшлункової залози, які виробляють інсулін. Якщо вони ще залишилися, так? Спочатку треба подивитися, чи є вони живі клітини, так? А тоді щось стимулювати. Якщо їх немає, тоді смисла приймати маточне молочко. А як то подивитися? Що? Як то подивитися? А що, аналізи робляться? Якщо рівень свого інсуліну можна поділити на ночах? Хоч щось там є, можна? Можна. Маєш? Якщо він зовсім не виробляється, значить взагалі втратила активність. Чому? Є діабет двох типів, ви знаєте, що є першого типу. Діабет, який в ранньому віці розвивається, діабет другого типу, так? Коли розвивається вже в пожилому возрасті, коли йде гіперлікемія, але вона вже з діабетом не пов'язана. Оцих хворих ведуть на сахарозаджуючих таблетках, так? От оцим хворим, пожалуйста, теж можна і маточне молочко, і воскову міль рекомендувати. Який буде процент зниження? За що повищення кровообращення, за що повищення? Сьогодні продавали маточне молочко. Я два слова, буквально дати не відповідь. Купи мені таку дорогу. Було питання відносно. Дійсно, у мене був такий цей експеримент, десь 15-20 серпня, якщо ви станете біля вулика, ви бачите, що будуть всі виганяти. І я взяв собі рецепт. Баночку тих трутів бідних назбирав у світлів три, а їх багато, їх сім'я виганяє. І взяв
Але вона моральне право ми маємо використовувати при цих станах. І нічого, немає ніяких застережень. Розумієте? При цукровому діабеті.